Головна умова введення миротворців на Донбас – дотримання в регіоні режиму припинення вогню. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі з воїнами 79-ї бригади в Волновасі. Президент наголосив, місія має розміщуватися по всій окупованій Росією території Донецької і Луганської областей. Та у критичних ситуаціях Петро Порошенко закликав українських військових не шкодувати набоїв. І нам потрібні миротворці. Миротворці, які будуть присутні на всій окупованій території, і результатом якого буде те, що російські війська підуть назад до Росії. Будуть миротворці, і вони заберуть артилерію, пушки, танки, міномети, системи залпового вогню, всім, чим обстрілювали багатостраждальну Донецьку землю, назад до себе.